знову зустрінуться у нас мадридське Атлетіко і Барселона. А точніше, саме Барселона і Атлетіко в такому порядку. Для них вже буде п'ятий матч в нинішньому сезоні. Справа в тім, що вони грали на Суперкубок Іспанії. Двічі зіграли, до речі, в ніч 1-1, 0-0. 0-0 в чемпіонаті, 1-1 в першому матчі. Тобто жодного разу ніхто з них не виграв впродовж сезону. Проблеми Барселони загальновідомі. Не вистачає людей в захисті. Воротар один, старий і незамінний. Це те, що є. Але все одно команда кадрово сильніша. Команда зіграніша. Атлетіко, він дивує тим, що хороший підбір футболістів, не суперзоряний, вміє видавати результат під конкретного суперника. Їх вміє налаштовувати Сімеоне. І як це не дивно, а в сучасному футболі постійно давати десь на емоційній накачці результат, я думаю, що мало хто може таке показати. Атлетіко показує. Вони вміють налаштовуватися, вони вміють, як то кажуть, ригати на полі і давати результат. Але скільки це спрацює? Знову? Тому що на чистому класі ніяк не виграти. І у них ще є проблеми з провідними футболістами, з Костою, бомбардиром їхнім, єдиним, незамінним теж, і Ардой Тураном. Але матч все одно, я думаю, буде дуже впертий. І я думаю, що Барселона все одно пройде. Це на рівні відчуттів, на рівні такого десь того, що не можеш на 100% пояснити логікою. А те, що матч буде надзвичайно цікавий. І єдине, що він не буде феєрію атаки з обох сторін. Команди НАТО дуже добре знають один одного.